І, очевидно, йдеться про речі, які нічим не можна витравити з пам'яті народу. А особливо того покоління, яке не з чужих слів, не з підручників, знає сувору правду про війну. Очевидно, що ці дні назавжди закарбовані в українському календарі. І, очевидно, нема віри тим, хто каже, нібито хтось десь і колись збирається їх повикреслювати. Не народилася ще така людина, в якої б на це піднялася рука, і якій би дозволили б це зробити. Бо майже нема в Україні родини, яка б не постраждала від осені 39-го, коли в Україну прийшла Друга світова війна, і до осені 45-го, коли на Далекому Сході пролунали останні її постріли. Вінстон Черчилль писав, що з-поміж усіх народів, які опинилися під владою нацистів, чи не найбільше постраждав український народ. Але разом з тим він ціною своїх мільйонів представників зробив величезний внесок в перемогу в Другій світовій. Це каже Черчилль. В Росії ж дехто каже, що нібито вона, Росія, виграла б цю війну і без України. Яка ж неправда? І майже 7 мільйонів солдат в 7, як мінімум, арміях. Така географія української боротьби проти нацизму. Та ми, на відміну від Москви, не збираємося приватизовувати велику спільну перемогу усіх народів Радянського Союзу та країн антигітлерівської коаліції. Але й зрікатися своєї вагомої частки в подоланні нацизму теж не будемо, і нікому, і ніколи не вдасться применшити подвиг наших предків.